На цьому місці півтора місяці тому трапилась пожежа, розповідає фермер Андрій. Говорить, тоді горіли його поля, засіяні пшеницею. Мої комбайнери позвонили, що горять поля. Вони поїхали комбайном, питались потушити, чуть не згорів комбайн, чуть не згоріла фура. Хтось кинув бичок і загорілись поля. У мене згоріло 25 гектар. У мене згоріло, якщо взяти, то на 1400 гривень ущербу нанесло. Каже, протягом 2024 року на його полях було три пожежі, але ця наймасштабніша. Воно згоріло, ми самі їх передискували заново і заново будемо сіяти. Речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області Іляна Пацюк каже, за майже 8 місяців 2024 року на засіяних полях Миколаївщини зафіксовано 30 пожеж. Це переважно зернові культури на корені. Загальна площа пожеж 177,1 гектарів. Причини, які спричинили ці пожежі, на першому місці необережне поводження з вогнем – це 16 випадків, підпали – 5 випадків і ще бойові дії – ще 5 пожеж. Інші пожежі – це причини встановлюються. За аналогічний період в минулому році було зафіксовано 36 пожеж на полях з посівами, говорить Іляна Пацюк. Внаслідок пожеж на полях втрачається родючість ґрунту, розповідає аграрій Микола Карпенко. Тепер за все гине біота, яка знаходиться в горному шарі від температур високих. Це мікроорганізми, які мали переробити цю солому в органічний азот. Це черви ґрунтові, які переробляють органічні рештки і крім того, позитивно впливають на структуру ґрунту. Тому для того, щоб відновити родючість ґрунту після таких пожеж, це потрібні роки, це мінімум 5-6-7 років. Окремо збитки від пожеж на полях фермерів не підраховували, повідомила кореспондентам Суспільного директорка Департаменту агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації Олена Піскун. Разом з пошкодженням полів збитків зазнає й екологія. Часто пожежі перекидаються на лісосмуги і прилеглі території, розповідає виконуюча обов'язки начальника Державного екологічного контролю атмосферного повітря в Миколаївській області Надія Кривцун. Загальна сума шкоди від горіння рослинності за 2,5 роки сягнула майже 23 мільярда гривень. При цьому маса викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря перевищила 3 мільйона тонн. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.